Друзі, вітаю! Хто вперше на каналі, мене звати Сергій Меркулов. Сьогодні буде незвичайно. Я вирішив відкрити вам інформацію з закритого стріму на тему, чому дорожчатимуть камери, що були у вжитку. За звук вибачайте, стрім. Потусивши, полазивши по різних фотобарахолках, я помітив цікаву тенденцію. На неї наштовхнули перекупи. Від перекупів камери і фото, і відеокамери почали продаватися дорого. Справді дорого. По-перше, з нашого ринку зникло дуже багато камер, яких було повно і які були дешевими. Я пам'ятаю, як, наприклад, на ті ж самі Олімпуси, системи PEN, PL, абсолютно крихітні, але з повноцінною мікро 4 третіх для повноцінних, дуже живучих об'єктивів. І вони ж прекрасно працюють з мануальними об'єктивами. І їх було багато. Я їх так оминав, думав, та якось пам'ятаю, що вони були по $50. І я так на них дивився, так встигнеться. Сьогодні, коли я бачу не просто якісь такі ці камери, і я почав помічати, що навіть фотомильниці з'явилися по шалених цінах. Причому вартість цих фотомильниць вже можна співставити, порівняти із вартістю камер, якими можна працювати. Абсолютно справедливо можна працювати. Тобто, у мене наді мною глянцеві фотожурнали різних років. Різних років. Українські, в тому числі, фотожурнали, це здебільшого українські фотожурнали. І в них на розворот, на глянцевий розворот, знімки, он пана йде зараз, я бачу, постить там знімки. Тим самим Олімпусом є 420, Олімпусом є 520. Тобто дзеркальних камер 2008, 2009, 2010 років вистачало просто отак для професійної діяльності. Ну що таке професійна діяльність? Давайте, говорити чесно. Це знімок, який ми можемо зробити на розворот глянцевого журналу. Ну яка ще якість нам потрібна? Ну так подумати. Тверезо. Для домашнього фотоальбому, так там якість не така потрібна. На стіну повісити, так цього вистачить і того, що на розвороту глянець піде. Тобто камери вже тих років цілком достатні, придатні і так далі. І при цьому у них, давайте згадаємо, що в них матриця була тришарова, що означає, що тришарова матриця – це практично три матриці, накладені одна на одну. І тришарова матриця сприймає в середньому в 1,5 рази більше кольорів і світла, ніж сучасна шахматка. Це, скажімо так, багато, навіть, скажімо, прямо дофіга. Але, оскільки у виробництві такі матриці дорожчі, то зрозуміло, що виробник мріє здешевити своє виробництво. І він якісь простіші шляхи шукає, потім каже, та їм вистачить і такого. І клюпає таке, як оце зараз. В принципі, я думаю, що вони спокійно могли доопрацювати ту технологію тришарових матриць до сьогоднішнього рівня, і ми мали б просто неабиякі камери. І з високим ISO при цьому, і з усім. Щодо високого ISO. Якщо там 15-16 років тому, я зараз кажу, беру за приклад ті камери, хоча можна казати і про камери 12-15 років, 17-18 років, котрі цілком сучасні, по суті. Але ми йдемо від найдешевшого, давайте так, від найдешевшого.
від найдоступнішого, найдемократичнішого, ну так, давайте вже. І ті, хто скаржиться на те, що там ІСО не вистачає, ну так є старе гарне правило, не пристосовуй камеру до майданчика. Все одно камеру ти до абсолютної темряви не пристосуєш, тому що там, де нема фотонів світла, яке б ІСО в тебе не було, яким би жирним піксель не був на тому сенсорі, ловити йому нічого. І підвищувати світлочутливість нікуди, якщо світла взагалі немає. От в чому ситуація, от в чому річ. І так виходить, що нам достатньо просто спалаху. Спалахи тих років коштують такі, що ще житимуть і житимуть. То, що значить житимуть? З ними працювати можна. Прийшов, працюй. Вони коштують там по 1500 гривень. Це великі гроші для спалаху, яким ви можете заробляти. Я думаю, що ні. Це невеликі гроші для спалаху, які ми можемо заробляти. Тим паче, враховуючи, що ті спалахи коштували по ті ж самі $300 і дорожчі, коли вони були тільки свіжими. От. Вони ж не зробилися гіршими тільки тому, що вони трохи полежали. У когось на полиці людина продає і давно не користуюся. Ну ти не користуєшся, хтось покористується. От. Значить, і я помітив, вибачте за такий вступ, значить, довгий, що камери оцих років, в тому числі напівпрофесійні і подекуди і про, не всі знають, не всі розуміють вартість істину, з'являються фактично по ціні фотомийницю перекупів. Відеокамери, які не здатні давати навіть HD зображення, теж з'явилися по ціні 6-10 тисяч гривень, 15 тисяч гривень. Я таки дивлюся на все це, думаю. Цікаво, дівки танцюють. Дивлюся у американських колег, свіже інтерв'ю, значить, ну тут бачите ще яка тенденція. Люди наїлися успішного успіху, наїлися студійних студій. Вже кажуть, ми хочемо, щоб фоном був килим радянських часів, щоб ми бачили, що ви справжня людина. От до того доходить. Вони кажуть, ми хочемо, щоб спікер був такий, як ми. Виходить так, що оті всі камери пройдешніх років, які начебто мають якусь легку недосконалість, вони при цьому дають, як би мовити, певну справжність сприйняття. Ну, у нас яке сприйняття? Якщо у тебе дорога студія, ну буквально кілька років, що значить дорога студія? Це значить, от людина хвалиться, от на мене отут світить софтбокс, от з цього боку на мене, пане Ейдер, доброго здоров'я, з цього боку на мене софтбокс світиться, ось на мене світиться ззаду, тут в мене контровичок, ось у мене ще спеціальний прилад світить на фон, відділяючи мене від фону. У звичайного глядача з'являється питання, а хто профінансував цей концерт? І з якою метою перед нами цією дорогою обгорткою вимахують? Щось недемократичненько, може нам щось продаватимуть? Може нам політику якусь продаватимуть? Може нам камери якісь продаватимуть? Хтось же ж оплатив це свято, яке ми бачимо, успішний успіх, студійна студія. От. Японці це діло зрозуміли дуже давно. Років, щоб не збрехати 15 тому, вони вже почали брати професійні камери з великими матрицями. І оці камери з великими матрицями вони фотографують, після чого японець бере свій знімок і штучно погіршує в комп'ютері до
вигляду фотомильничного, такого дешевенького. Всі кажуть, о, яке воно справжнє. Тобто там на Сході вже давно до цього прийшли. От, а у нас воно тільки от доходить. У нас люди, ну, по-перше, пізніше вони отримали все це у спадок від часів перевиробництва, які вже закінчилися. По-друге, вони терплячіші. У нас люди дуже терплячі. І так сталося, що у нас тільки зараз дійшли до того, що от дещо простіша картинка, вона начебто і дещо в чомусь краще сприймається. Більше довіри це викликає. Більше довіри викликає у глядача. Ну, ми з вами пам'ятаю телеканал Інтер, якось поїхав до них на таку шоу фільмувалося. Уявіть собі, величезний палац спорту, геть повністю набитий людьми, які поприїжджали, як там казали, з периферії казали, поприїжджали, значить. А на чого люди поприїжджали? Тому що їм пообіцяли подарунки. І справді подарунки були для дуже багатьох охочих, були розіграші просто на місці. Магнітофони, якісь там телевізори, от все це давалося. І потім, я пам'ятаю, в цьому шоу брали участь футболісти. Ви ж уявляєте собі гонорари футболістів, зірок футболу українських? В Києві ж після футбольних матчів обмінники не працювали, тому що футболісти там всю валюту вигрібали з цих обмінників, футбольні команди. І от таке шоу, значить, відбувається, і щось там не склалося, щось там не дотумкали, щось там не доробили. Я ж бачу, уявіть собі, стадіон нагнатий, критий. Всім подарунки дорогі, ведучі шоу, зірки. І воно потім нікуди не йде. Нікуди не йде. Чому? Тому що воно, ну там були похибки. Там були похибки під час зйомки. От. І в людей до цього всього виникла алергія. Люди перестали це сприймати. Не справжнє. І от коли ми з вами зазираємо на там барахолку якусь і бачимо камеру, яка навіть якість менше, ніж HD, але в принципі може бути, і її сприймають як справжню, до неї є довіра. Немає отого глянцю, немає успішного успіху. Ну це так, бачите, тут всі зібралися, проживали ми цю тему. І от перекупи почали підвищувати ціну, дуже сильно підвищувати ціну на БВ-фотомильниці, БВ-відеокамери, слабенькі відеокамери БВ, по 6, по 15 тисяч гривень. І це ми вже можемо порівняти із цінами на камери, якими реально сьогодні заробляти. Тобто, що відбувається? Сегмент забавки, ну, фанівський сегмент, почав коштувати стільки, скільки коштує професійний сегмент. Ось до чого ми дійшли. Фанівський сегмент почав коштувати, скільки коштує професійний сегмент. Пояснення, певне, цьому є. Пояснення дуже просте. В тому числі, дуже багато тих речей, за якими ганялися люди, їх припинили випускати. Наприклад, були серії маленьких камер. Ну, ми ж з вами знаємо, що рука сама тягнеться до меншого і легшого сетапу. Так, до меншого і легшого сетапу. З ним приємно йти. Засунув собі там в кишеньку і пішов. І ніхто тебе не зупинить, і воно в руках у тебе сховано, коли ти сфотографуєш і, що тут таке. Кому продавалися оці фотоапарати? Ну, давайте ми їх зараз згадаємо трошки. Значить, Lumix серії GF, FX,
Olympus серії PL, PEN, отакі фотоапарати, отакі фотоапарати, отакі, завтовшки у палець. В тому числі із наклонним екранчиком. Дивишся в екранчик, ніхто не бачить, що ти фотографуєш, бо ти дивишся в екранчик. А що там людина фотографує, хто знає. Далі. Sony. Що там було? Nex. 3, 5 і серйозний сенсор. І з Геліусом там портрет можна зробити пречудовий портрет можна зробити. Далі, давайте ми згадаємо Samsung. Тільки вони почали, нарешті доросли до того, щоб випускати нормальні фотоапарати, як вони, значить, припинили виробництво. Але серія NX, вона теж прекрасна. Були спроби у Nikon 1. Ну, великий розбір Nikon 1 я зробив на каналі і, чесно кажучи, я дуже багато років придивлявся до цієї серії, мені дуже кортіло, але уявляєте, коли ти дивишся тисячі знімків і не бачиш там серед них жодного досконалу, то починаєш думати, чи це всім любителям тільки таким потрапило в руки, яким треба мобільник, чи це просто щось не гаразд із серією. Ну, я вже мовчу про те, як ламалися там об'єктиви кітові, це страшне. Хоч воно коштувало кінських грошей. Була крихітна камерка з ще меншим сенсором у Pentax, теж зі змінними об'єктивами. Ну, Canon, звичайно, засвітилися у цьому відношенні. Всі постаралися. І от раптом оцю фанівську серію, що значить фанівську, вибачте, давайте на хвилиночку сам себе перерву. На кого були розраховані ці камери? Вони були розраховані на людей, в яких є гроші на іміджеву, любительську, туристичну фото-відеотехніку. На європейця, який має високі соціальні гарантії від держави, працює 4-5 годин на добу і при цьому заробляє достатньо, щоб жити і ні про що не думати. Особливо вони були розраховані на багатих пенсіонерів, японських, а в основному європейських. Потім, коли з'явилися відносно невеликі камери вже full frame Lumix S5, там прямо так і писалося, що це для багатих європейських пенсіонерів. От серія така, ми сприйняли це як професійну камеру, а воно, значить, було як для багатих європейських пенсіонерів. І якщо от погортати там фотожурнали, то побачимо, що всі ці камери, вони коштували дорого. Вони коштували 400, 600, $1500, вони добре всі коштували. А потім вони всі зникли. А потім всі вони зникли. Зникли вони повністю. Хто сьогодні виробляє невеликі камери? Sony ZV-E10, яка коштує сьогодні мінімум в 10 дорожче, ніж БВ-камера минулих років, така ж беззеркалка, ще з матричним стаблом. І фотографує так само. Вона косметично доопрацьована. Там вона краще фільмує відео. Краще у неї автофокус, якщо сам себе. Бо коли ти по операторській бік камери, то в принципі воно ж байдуже. Тобто, виходить, що камери останніх років, вони там почалися програмні,
косметичні, грубо кажучи, доопрацювання. А вартість набагато дорожча. Тобто те, що було раніше любительським, сьогодні продається як про і напівпро. Тому камери минулих років, які збереглися в гарному стані, почали підтягуватися до тих, які випускаються сьогодні. Фінансово підтягуватися. Ну, це ми з вами спостерігаємо на власні очі. Тут нічого такого складного немає, це все видно і зрозуміло. Ну, а далі я вирішив звернутися по допомогу до комп'ютерного генія, до комп'ютерного інтелекту. Значить, були колись в Україні розроблена така програма, називалася InfoStream. Це черв'як, який запускається в мережу і по ключовому слову робить аналіз всього, навіть закритих чатів, форумів і так далі. От, наприклад, хочеш там по слову президент, і все про президента. І приховане, і не приховане, все тобі є. Така цікава програма, її встановити коштувало $20 000. Там телеканали деякі користувалися цією програмою. А потім ми продали, ну як ми продали, не ми продали, Україна продала цю технологію американцям. А потім з'явився чат GPT. І ти туди вносиш запитання, і він каже, ось я тобі зараз пошукаю скрізь. І він шукає скрізь, щоправда, він вже здатний у відсотковому співвідношенні обрахувати ті чи інші тенденції оцього пошуку. Ну, допиляли наш український інфострім і назвали його штучним інтелектом. От. Це була українська така військова розробка, давайте правильно казати, військово-розвідувальна. От у всіх посольствах його потім почали ставити цей інфострім. І от я запитую у чата GPT. Скажи, люб'язний, маємо ось такий розклад з камерами. А порахуй, будь ласка, назвав я, значить, оці камери, які ми з вами зараз згадували. А порахуй, кажу, будь ласка, що там по українському OLX з цими камерами? Він хоч порахую за останні 3 місяці? Кажу, хочу. А хоч я порахую за весь останній період, який тільки може бути? Кажу, хочу. Він порахував, каже, ти знаєш, а їх небагато продавалося. Я кажу, ну добре, а давай уявимо собі ситуацію. От захочу я перепродавати, значить, камери. От я дешево куплю камеру таку, а що з нею буде через, наприклад, рік? Я її зможу продати дорожче? І отут ми з вами приходимо до цікавих речей, особливо цікавих речей. Да. І він пише, що немає особливого сенсу. Він пише, немає особливого сенсу, тому що вона за рік може подорожчає в гривнях, а в нас же ж інфляція йде і в гривнях, і в долярах, у всьому йде інфляція. От. Подорожчає, ну, може, відсотків на 10. А кажу, а чому так? Ну, тому що, ти розумієш, це будуть фани купувати, це вузька фанівська аудиторія, бла-бла-бла-бла-бла. От, думаю, ти чати перекупів не бачив з їхніми цінами, не намагався поперед них встигнути. Ну, добре, кажу. І вводжу йому наступні дані. А ось тут, дозвольте, я почну цитувати. Оближ це, кажу чату. Повернемося до прогнозу можливої вартості немолодих камер. Далі я пишу цьому чату. Ти ж, кажу, розумний, то скажи, будь ласка, все, абсолютно все виробництво фото-відеообладнання недалекоглядно зосереджено в Східноазійському регіоні. А Східноазійський регіон це де?
Тайвань, Китай і всі ті місця, де сьогодні фото-відеотехніка виробляється і збирається. Ми з вами знаємо і розуміємо, що для того, щоб зібрати фотокамеру, треба дуже багато компонентів. Тобто не довезеш пластикової пупочки вартістю в 1 цент, і виробництво камер зупиниться. Ну хто з розумних підприємців складає всі яйця до однієї корзини? Ну, давайте вважати, що підприємці нерозумні, вони просто хочуть грошей. От. Хто з розумних складає всі яйця до однієї корзини? Я не знаю, хто з розумних, але ж ми бачимо, що поскладали. І я запитую у чата, скажи, будь ласка, і що з того буде? Це складові, доступні кожному з нас. Це не якась таємна інформація. У нас всі стрічки новин цим переповнені офіційно. І він пише, чат GPT, макроекономічний контекст. Наслідки. По Азії. Виробництво фотокомпонентів зосереджено в Східній Азії, Японія, Тайвань, Китай, Південна Корея, будь-які локальні економічні чи геополітичні потрясіння призводять до затримок у виробництві та постачанні навіть для вживаного ринку, бо БВ-камери теж можуть потребувати сервісу чи запчастин. Я кажу, так, а що вартість на вторинному ринку? Він пише, раніше старі камери продавалися дешево через надлишок пропозицій, великі тисячні поставки. Тепер пропозиція зменшується. Додамо зараз, значить, ще один фактор від себе. Чому пропозиція зменшується? Якщо взяти Україну, дуже багато людей змушені були полишити домівки. Брали найцінніше. Хто дивився там на ту камеру, стару чи навіть не стару? Колега з Бучі, коли тікали вони, врятувалися, добре, що врятувалися, але прекрасна вона фотограф, і вона була і журналістом, і підприємницею, а потім продала свою автомобільку маленьку і купила собі Canon дзеркалочку, і до Canon купила собі об'єктивів і почала діяльність, і вона її чудово вела, прямо така молодець. Але залишила, коли тікали. Зрозуміло, що все це загинуло. І у нас в Україні сьогодні дуже маленький, насправді маленький, ми це відчули, ринок вторинний і камер, і об'єктивів, навіть радянських об'єктивів зробився маленький ринок. Чому? Тому що дуже багато людей змушені були переїхати. Хтось переїхав в межах України, але залишив майно. Хтось переїхав за кордон і так само взяв з собою лише те, що вміщувалося в рюкзачок. Коли була облога Києва, я з рюкзака був змушений викинути об'єктив легендарний Nikkor 105 мм 2,5 і той, який любив, з якого починав колись, Nikkor 52,0. І поклав туди 2 баночки консервів. Всі інші так само. І дуже багато людей не змогли повернутися. Тобто, це перший фактор. Назвемо його фактором міграції, переселення народів. Давайте так скажемо, переселення народів. Ми бачимо, що сьогодні масове переселення народів відбувається, в тому числі обумовлені кліматичними змінами. В Європу скільки народу поїхало. В Сполучені Штати скільки поїхало народу з Азії. Так чи не так? Так. З Індії скільки народу поїхало, в Канаду. Зміни клімату. Люди відчувають, що десь, де клімат був суворий, там тепер клімат такий, який годиться, підходить. Що таке людина?
Це Homo sapiens, але насамперед це Homo. Ми, як казав дядько Маркс, якого вивчать в лондонських вузах, людина соціальна тварина. От, і ми наближені до тваринного світу. Тваринний світ мігрує, і ми мігруємо. Разом з рослинами, які ми звикли їсти. Разом з тваринами, яких ми звикли теж їсти, співіснувати з ними, ще щось таке. Разом з цим усім мігрує людина. Це не тільки обумовлено якимись економічними процесами і так далі. Ми мігруємо, бо світ змінюється. Це закладено в нашому генотипі. Це сильніше, ніж ми. І, значить, перший фактор, коли люди полишають камери, це міграція. Другий фактор, вони ж все-таки зношуються, камери. Вони ж все-таки зношуються. Вони хоч і класні, хоч і професійні, але вони ж все-таки зношуються. Тобто абсолютно закономірно, що і камери, і ті об'єктиви, навіть з металу, скла, про які ми кажемо вічні, вони все одно мають фактор зносу. В когось впало, хтось таки протер чим там, керосинчиком чи об'єктивчиком. От. В когось волога туди потрапила. Воно потрошку, але якщо в світових обсягах це взяти, то кожну секунду, можна сказати, вмирає якийсь об'єктив. Якщо говорити такою серйозною мовою статистики. От. В камерах дуже багато компонентів. Якась кнопочка полетіла, що треба? Треба взяти донорську камеру, витягти звідти ту кнопочку і поставити, щоб вона працювала, ота, що зламалася. І вже замість двох камер буде одна. Тобто кількість цього всього буде зменшуватися. І от, значить, пише цей чат GPT, пропозиція зменшується, а потенційний попит від хобі-фотографів і колекціонерів зростає. Ціни можуть поступово, без паніки, поступово підніматися. Ключовий фактор – стан камери і наявність кит-об'єктивів, стабілізованих зумів, поверзум – це вузькі місця, за котрі готові платити більше. Це він сам там дослідив. Далі він зробив прогноз цінової динаміки дуже умовно, там на 3-5 років, що там на скількись відсотків, навіть подекуди вдвічі, може збільшитися ціна. І, що значить може? Я сьогодні не бачу на українському, вибачте, що про своє кажу, на українському ринку, наприклад, я не бачу камер Olympus PM2. Найдосконаліша, можна сказати, серія з мініатюрних оцих камер. PM1 є, але це не те. PM2 нема. PL 5 і 6 зникли. А якщо вони з'являються по десь 15 тисяч гривень. Що таке десь 15 тисяч гривень? Це ви берете серйозну дзеркальну камеру і ви йдете фотографувати комерційні замовлення. Зрозуміло, що оця пукалка не для комерційної роботи, але вона вже коштує як камера, з якою ви можете сьогодні заробляти. На хліб. Недорого заробляти, але заробляти на хліб, щоб вам вистачило заплатити квартплату і щось з'їсти. І далі чат GPT прогнозує. Ринок дефіцитний, вторинка дорожчає. Старі компактні бездзеркалки і в тому числі гарні дзеркальні камери робляться доступним преміумом. Після кризи і при стабілізації ринків ціни на дефіцитні БВ-камери можуть зберегтися або, можливо, ще рости, тому що доставка, сервіс, колекціонування і так далі.
Додаткові фактори, що вплинуть на популярність та ціни. Стан компонентів акумуляторів, нестача кіт-об'єктивів і сервісу. Ну, це ми точно можемо з вами до серії Nikon 1 застосувати вже сьогодні. Там кітові об'єктиви, що там, 10-30 були, вони ламалися там через місяць використання. Масово. А коштували ж ні в року. Ну, може бути попит на компактність камер, якщо говорити про маленькі. Це все-таки йдеться про молодь, якій сьогодні приємно дістати. Вірте мені, у молоді це почалося. Вони вже, коли я навчав дітей, вони не хотіли фотографувати на смартфон. От їх приходить десяток, а у мене 2 камери. 2 фотографують, інші чекають через. Кажу, беріть, виконуйте цю вправу на смартфон. А вони дивилися на мене з таким виглядом, ну типу, дядя, ти ж нас хочеш обдурити, ти нас за ідіотів вважаєш. Ота камера справжня, показували вони на Nikon D3100. А оця камера, показували вони на свої айфони, не справжня. Розумієте, що відбувається? Не пройшов успішний успіх. У молодь відсіяла це. І сьогодні, можна коли... коментар? Треба, прошу вас. Сьогодні прогулювався фотобарахолкою, ну просто якби пошинним ринком, а там є знайомий мій, який продає фотоапарати, мильнички беушні цифрові. Я там розглядав Nex 5. І хлопчина підійшов в той час. Отже, хлопчині 16 років. І він роздивлявся якийсь Samsung мильницю. І він сказав, у нас зараз такий тренд. Серед моїх ровесників у нас зараз такий тренд. Ми купуємо ці фотоапарати за, еквівалент 1000 гривень, нехай скажемо, так? І все, і він купив такий фотоапарат. Також він купив вживаний AirPod за 600 гривень. Також. Ну, тобто, 16 років, і він зараз каже, у нас такий тренд. Оці, цифрові мильниці, там 10 мегапікселів, напевно, що макс. Оце я був сьогодні свідком цього. Тобто, про що ми ще можемо говорити? Це аргумент. Дитина не хоче на телефон. Дитина хоче брати фотомильницю, яка не хоче фокусуватися там, де темнувато. Не фокусується вона. І червоні очі вона робить. Але треба взяти справжній фотоапарат, який фотоапарат. Перепрошую, ще одна думка, я не сказав. Мені здається, що також має велике значення тактильність в цій справі. Тобто, смартфон, він вже просто надоїв самим пальцем. А мені здається, що люди хочуть відчути як плеєр окремо, як фотоапарат окремо. І, напевно, це буде якось розвиватися і надалі. Я думаю, що виробники теж до цього будуть придивлятися і знову щось буде, якісь нові тренди будуть розвиватися. Тобто людям хочеться щось взяти в руки таке, що має конкретну функцію, а не мільйон функцій, в яких ти загубився і не розумієш ні одну з них конкретно. Це таке моє, такий мій маленький висновок. Все. Добре, дякую. Дякую вам. А ви знаєте що? Річ тім, що з оцими цифровізація, оця гібридизація, оці всі комбайни, ми з вами, в одних країнах є це, а в інших країнах цього немає. Чому? Да Бог його знає чому. Тому що там люди вміють берегти традиції. Не просто традиції. Там, де є переємність поколінь. Наприклад, от у Франції наш з вами колега, він мені спеціально навмисно фотографії надсилав. У Франції не тільки окремо оці всі не на фотобарахолці, а в магазині продаються БВ-камери. От це культ. Ну як же ж так, викинути не можна викинути, воно ж хороше, воно ж працює, значить його треба продати. Де? В магазині, а не з-під поли. Треба цивілізовано продати його. Потім, у Франції великі магазини з платівками. Колега наша їздила в Ірландію,
З Ірландії фотографії надсилає. Теж величезний магазин і заставлений лотками, і там платівки для програвачів. Я кажу, не може бути. Вона чекає, каже, надсилає мені наступний знімок. Ірландська електричка, їдуть люди, всі читають газети. Паперові газети читають. Ви уявляєте, в якій розкоші живуть люди? Вони можуть собі дозволити взяти папір, понюхати його, оці буквочки, фотознімки подивитися, і вони їх читають. Ми ж насправді дуже збідніли. Нам все життя запхали в голімий смартфон і кажуть, тут тобі все. Ми ж бідні зробилися, як пацюки. Все життя нам засунули в смартфон, замість того, щоб ми користувалися книжками, газетами, платівками, магнітофонами, фотокартинами. Коротше кажучи, друзі мої, у молоді оце пішла переоцінка, цінність речей. Оце те, що у них з'явилося. Далі оцей чат GPT. Висновок. Маленькі, я запитав, наприклад, про маленькі. Тільки про маленькі. Звузимо категорію. Маленькі, легкі бездзеркальні камери 10-14 років від часу виробництва зробляться дефіцитними і цінними на вторинному ринку. Вартість комплектів з кит-об'єктивами, особливо зі стабілізованим зумом, Power Zoom, може зрости на 20-50% у найближчі 2-3 роки. Камери без об'єктивів або з механічними китами дорожчатимуть повільніше, але стануть колекційними для ентузіастів і професіоналів, які цінують портативність. А глобальні економічні та геополітичні ризики, кризи в ЄС, конфлікт США-Китай лише прискорять дефіцит і можуть підняти ціну БВ-камер на вторинному ринку. Далі, значить, я запитав, а які привабливі системи? І він каже, ось добірка камер, які можуть бути цікавими як для фотолюбителів, так і для ентузіастів, напівпрофі, з розрахунком на їх цінність і так далі. Ті ж самі Olympus E520 з китом і боді, 420, Nikon D5200. Чому? Це системні камери. Nikon D5300 – це системні камери. Чому системність важлива? Ці камери дозволяють використовувати широкий спектр об'єктивів. Далі. Є донори, з яких їх можна лагодити. Цих донорів багато. Далі. Як було сказано, вони системні. Тобто до них є спалахи, до них є все. Це як, як одружитися на жінці з приданим, у якої є все. І хата в неї є, і машина є, і навіть діти є, вже не треба крихтати на ній, мучитися, ті пелюшки, вони одразу бігають навколо тебе, і папочка, тато. І ти такий сидиш, значить такий, бери, користуйся, на здоров'я. Ризики, звичайно, є. Затвор, знос акумуляторів, пил, таке. Це загальні, звичайно, такі речі, які ми сьогодні згадали. Про акумулятори це дуже важливий момент. Невідомо, що там буде з Китаєм, невідомо, що буде з нинішньою міжнародною торгівлею. Тому акумулятори це, так би мовити, вузьке місце в питанні колекціонування камер. Я в жодному разі не закликаю нікого збирати камери на майбутнє. З цим можна прогоріти.
Бо, повторюся, той сценарій, який ми з вами з чатом GPT розглянули, він дещо фантастичний. От, як фантастичне те, що нині відбувається в Україні, ніколи б ніхто не міг у це повірити. Тому отака у нас з вами зустріч. Дуже цікаво. Дуже дякую. Мене запитують, кажуть, а де розповідь в Ютубі про нові камери, про нові? Ну, по-перше, ти їх спершу купи ті нові. От, докупися, що називається. А головне, ти їх відбий. Ну і нарешті ви почули те, що цілком можливе, те, що... Та що значить цілком можливе? Я кажу, у перекупів, а вони ж не просто так тримають ці ціни. От, зрівнялася вартість камер, ну скажімо так, для забавки і камери, якими можна на хліб заробити. Зрівнялася. Ну вони ж не ідіоти ці перекупи, мабуть. Ну не всі принаймні. От. Підтягуються. Старі камери робляться як нові. Та ви самі це все бачите. Пан Айдер, дякувати вам, друже, що ви публікуєте свої знімки в групі активно, тому що ми всі бачимо, що взяв камеру і навіть просто з камери без обробки знімок вже гарний. Для соцмереж з головою, для дому, для домашнього використання з головою. Ну, якщо там є RAW формат, то для клієнта теж ти можеш його трошечки там доопрацювати. В чому проблема, в чому питання? Ми зараз ходимо по золоту. Просто я боюся, що може таке статися, що от просто раз і одного чудового дня в ломбардах нічого не буде. Не знаю. Це звичайно апокаліптично звучить, тому що найапокаліптичніший сценарій, що ці камери нікому не знадобляться. Бо коли ти думаєш про електрику, тут тобі вона є, тут тобі її немає. І що ти з тією камерою без електрики? Ну, але ж не одночасно це має відбутися по всьому світу, правда? Це перша половина блоку інформації, так би мовити, введення в тему. А наступною буде та, що стосується вже сучасних і навіть камер майбутнього та їхніх можливостей, цін і периферії до них. До речі, деталізованіше, ніж сьогодні. А називатиметься так: «Фотоіндустрія прямує в минуле». Щиро дякую спонсорам нашого каналу. Завдяки вам, друзі, я маю можливість робити ці випуски, в тому числі аналітику. І до наступної скорої зустрічі.